Медогляд для вчителів провели у лікарні Мечникова. Його приурочили до Дня працівника освіти. Сьогодні педагоги з різних навчальних закладів області змогли пройти обстеження у 10 спеціалістів. Зокрема, лорога-гастроентеролога, кардіолога. А також за необхідності зробити УЗД і ПЛР-тест на коронавірус. Не змогли з ними провести зустрічу іменно в день учителя, тому що іменно 20 тяжелых ковидных пациентов к нам поступило именно в этот день, когда мы первоначально планировали встречу. Вот задача для всех наших медиков, в первую очередь, оказать им помощь, чтобы наші діти виховувалися також в хороших, комфортних умовах. Ми, вчителі, можемо прийти до лікаря і в вільний час. У мене зараз, як кажуть, методичний день, у мене немає уроків, тому я вирвалась до лікаря.